Вітаю вас. Інформаційна служба телеканалу АТВ об'єктивно про найактуальніші події регіону 25 жовтня понеділка. Сьогодні у випуску. Трагедія, що знесилила багатомільйонну націю. На Сумщині вшанували пам'ять жертв Голодомору. Сумські міліціонери затримали шахрайку, яку оголосили у розшук столичні правоохоронці. Україна у фотознімках. Всеукраїнська газета «День» презентувала у Сумах унікальну виставку. 23 листопада – День пам'яті жертв голодоморів та політичних репресій. Свічки скорботи запалили по всій Україні, аби вкотре згадати безвину загиблих співвітчизників, що стали жертвами трагедії. Жителі Сумщини традиційно зустрілися у селі Піски Воринського району, в якому у голодні роки загинули тисячі мешканців. Мешканка села Піски Валентина Кучерова народилася в 1930 році. Була надто маленькою, щоб мати власні спогади про Голодомор, але знає про важкі часи з розповідей матері. Мати розказувала, що коли ходили вже позажиточних, викачували все. Що було, чи картоха, чи там що, усе вибирали. Все вибирали. Ну, у їх нічого не бралося. То що нічого було. Олександра Горбач у 33-му році також була дитиною, але пам'ятає, як важко було її родині виживати під час Голодомору. Багато вимерло, теж ж діти померли, так то якся зіллячком люди остались. Часничок ходили на лугер, бать, як воно тоді родило, так Бог давав. Отак і часник, оце піде. Сестра старша на рве чували, і щавель, ото щавель із опуцьками. Оце тим тільки жили люди. Очевидців тих подій у селі майже не лишилося, та історики встигли зібрати відомості про страшні роки. Згідно записів РАЦСу, за січень-серпень 1933 року у селі померло майже 1200 людей. Всього ж, вважають дослідники, за роки голоду загинуло 4 тисячі, і багато хто насильницькою смертю. Наші односельці, коли ми з членами краєзнавчого гуртка ходили опитувати людей, то вони говорили про те, що дуже багато людей йшли, намагалися перетнути річку Сейм і піти на Путильщину. Ось там села Волинцеві, Іванівка, Козелівка, бо йшли відомості звідси, що на Путильщині голод, ну, майже його не було там. І тому ось ці люди хотіли обміняти речі на хліб. Але біля річки Сейм стояли спеціальні загони, які і палили човни, і знищували самих людей. Через те, що про жертв Голодомору у селі Піски залишилося багато відомостей, саме тут було встановлено меморіал пам'яті. Кожного року у день трагедії в селі збираються представники влади, громадські активісти та звичайні люди зі всієї області. Давати потрібно правильну, об'єктивну оцінку тих подій, і тільки це може стати запорукою упередження таких страхітливих трагедій на майбутнє. Всі свідчення, записані і не записані, опубліковані і не опубліковані, складають оту жахливу картину Голодомору. Сумська область – це один з регіонів України, що найбільше постраждали в роки Голодомору. За офіційними даними, на Сумщині загинуло понад 36 тисяч людей. Всього в Україні майже 4 мільйони. Дмитро Сімоненко, Руслан Павлов, АТВ. Трагедія, що знесилила багатомільйонну націю. Приспущені державні прапори, обмежені розважальні заходи, загальнонаціональна хвилина мовчання. У Сумах вшанували пам'ять жертв Голодомору. Докладніше – далі. Люди, котрі 80 років тому опинились на межі життя та смерті, шукали будь-які шанси на спасіння. Володимир Чередниченко й досі пам'ятає, чим його бабуся рятувала своїх 6 дітей. Бабуся в нас пережила голод, а дідусь, прадідусь мій не пережив голод. У 33-му році він теж помер від голоду. Їли конину дохлу, їли коня, кінь здох, їли здохлого коня, їли бабушка. Це так розповідала мені. От, збирали вони мерзлу картоплю у полі, так виживали. От. Ну, діти залишилися живі, всіх дітей вони спасли. Сквер жертв Голодомору прийшли ті, хто втратив рідних на початку 30-х років минулого століття. І дорослі, і малі запалили лампадки.
На постамент разом з квітами поклали колоски. Дітям треба постійно говорити о том, о історії, напоминати то, що було в історії України, як була Україна в Совєтському Союзі. І діти повинні знати о всіх трагедіях і радостях. Традиційну участь у жалобному заході взяли представники опозиції. Олександр Лисенко переконаний, Голодомор – це не лише історія українського народу, це незагоєна рана, що пронизує пам'ять поколінь. Ми стоїмо сьогодні на цьому майданчику заради наших дітей, заради нашого майбутнього, щоб такого ніколи більше не було, щоб влада побачила, що неможливо робити злочин проти людей. Батьківщина вклоняється перед тими, хто вижив в той складний час. Батьківщина вклоняється перед пам'яттю людей, які загинули, перед дітьми. День пам'яті жертв Голодомору в обласному центрі продовжився поминальним богослужінням та хвилиною мовчання. Ніна Паустовська, Валерій Коваленко, АТВ. Чотирнадцятирічна дівчина, що потрапила під колеса мінівена на пішохідному переході у Сумах, залишається у лікарні. Школярку на прямому відрізку дороги не пропустив мерседес, яким керувала жінка. Дитина, яку від удару відкинуло на 10 метрів, досі у вкрай тяжкому стані. Состояние крайне тяжелое. Она пока еще самостоятельно динамику держит, но запредельная кома. Лекарствами в п'ятницю ми обезпечили по списку, який дала обласна больниця. Сумські міліціонери затримали шахрайку, яку оголосили у розшук столичні правоохоронці. Тільки за відомими епізодами жінка видурила у сумських підприємців 100 тисяч гривень. Жінка заходила до магазинів, аптек, підприємств і називалася працівником контролюючої служби. Демонструючи продавцям липові документи, впевнено заявляла про виявлені недоліки. Потім пропонувала усе залагодити миром. Сложно сказати, були методи гіпнозу з її сторони, однак то, як вона діяла нагло, з напористістю, уверенно держалась, называла фамилии владельцев. То есть она перед тем, как заходить в ту или иное предприятие, либо организацию, узнавала, кто владелец. На данный момент ущерб, причиненный действиями преступницы, составляет по всем эпизодам, по которым ей оглашена підозра, порядка 100 тысяч гривен. Жінка робила вигляд, що домовляється телефоном з власником підприємства. Потім писала цифру на папері і подавала збентеженому продавцю. Таких случаїв було з літа порядка 5. На останньому епізоді її преступної діяльності вона була задержана непосередньо самим власником аптеки, після чого він визвав міліцію. Власник аптеки, занепокоєний дивним дзвінком, терміново приїхав на місце. Там і застав невідому з кругленькою сумою готівки в кишені. Згодом з'ясувалося, це не перший її куш. Я пізнаю цю жінку, вона мошенническим путем вимагала мене гроші, забрала їх. Проти жінки розпочато кримінальне провадження одразу за трьома статтями – шахрайство, крадіжка, підроблення документів. Їй загрожує до 8 років позбавлення волі. Міліція звертається до сумчан. Якщо ви постраждали від незаконних дій цієї жінки, телефонуйте 102. За матеріалами сектору зв'язків з громадськістю ОМВС України у Сумській області – АТВ. Україна у фотознімках. Всеукраїнська газета «День» презентувала у Сумах унікальну виставку. Її створювали не лише професіонали, але й аматори – переможці міжнародного фотоконкурсу. Із понад 3000 надісланих робіт відібрали 300 найкращих. Їх бачила і наша знімальна група. Те, що здається звичним, у його роботах набуває особливого сенсу. Вибір першої абитки – одна із маленьких історій життя очима Миколи Тимченка. На пошук вдалого знімку фотограф не жалкує ані плівки, ані часу. Це кадр з виставки книжної. Ну от, ходиш по виставці, полчаса, час-два, 2,5 години ходиш в ожиданні кадра. Ну, це репортерська робота, тут не можна постановку робити. Нелегка атлетика, дворовий собака, що потрапив у біду, старість, як вона є. Під прицілом об'єктиву найбільш зворушливі моменти з життя цілої країни, її пульс та дихання. Фотографії, представлені на виставці, допомагають побачити життя по-новому, у всіх його фарбах.
Мені важко сказати, що не сподобалося, тому що сподобалось реально все. Наскільки такі шматочки життя, наскільки майстерно такі підібрані якісь кадри, і динамічні, і от такі насичені, і психологічні. Все надзвичайно живе, надзвичайно виразно. Я отримала величезне задоволення просто від перегляду. Хочеться пройти ще раз, подивитися. Самі ж газетярі називають виставку фотомоніторингом, який дає уявлення про те, як змінюється країна. Є море людських емоцій в обличчях людей. Так, є втома, є біль, розчарування, є сум, але є зовсім молоді, красиві, палкі, емоційні. Що мені здається дуже важливим, є поривання України вирватися з столітньої пітьми. І я думаю, що треба накопичувати цю енергію. Ось газета стільки років це робить. Знаєте, ми такі зберігачі акумуляторів для підзарядки. У рамках фотовиставки відбулася презентація тематичного випуску глянцевого додатку газети «Маршрут номер один». Він присвячений місту Суми та його відомим мешканцям. Це тільки початок нашої співпраці, і я впевнений в тому, що в наступному році всі проєкти, які ми будемо реалізовувати спільно, додадуть успіху не тільки самої газети, а й нашому місті. На цьому подарунки не скінчилися. Почесний громадянин Сум Анатолій Єпіфанов передав до бібліотек області видання, в якому висвітлені факти про Голодомор 22-го, 24-го, 33-го та 47-го років. Я думаю, що цю книжку люди узнають, почитають. Це дані такі і архівні, і достовірні. Якщо ми дійсно демократична держава, ми повинні це знати і не допустити потім. Оце головна ідея. Виставка триватиме протягом тижня. Сумчани зможуть не лише подивитися, а й проголосувати за найкращу, на їх погляд, роботу. Переможець за версією Сум отримає цінний подарунок від газети. Анна Світлична, Валерій Коваленко, АТВ. Збірна команда «Україна» з біатлону розпочала новий сезон з третього місця у змішаній естафеті. Бронзовий тріумф у шведському Остерзунді вдався і завдяки сумчанці Валентині Семаренко. Старт гонки для української естафетної четвірки складався не особливо успішно. Капітан та лідер команди Олена Підгрушина завершила перший етап лише на 11-му місці, програючи лідерам збірній Франції майже хвилину. Переломним для нашої збірної став другий етап у виконанні Валентини Семаренко, яка, використавши лише 3 додаткових патрони, підняла Україну на 6-ту сходинку. А далі був фантастичний етап Сергія Семенова, який без жодного додаткового пострілу пройшов 2 вогневих рубежі та передав естафету Андрію Дереземлі 5-м. Останній етап ветеран вітчизняної збірної провів не менш блискуче. Після першої стрільби Андрій пішов 4-м на цій позиції і фінішував. Однак справжній подарунок всім українським любителям біатлону зробила збірна Франції та її лідер Мартен Фуркат, який на останній стрільбі не лише настріляв 3 штрафних кола, а ще й не використав 1 додатковий патрон. За цей невикористаний постріл французи отримали 2 штрафні хвилини, тим самим дозволивши збірній України піднятися на 3-ю сходинку слідом за чехами та норвежцями. Відтак старт нового біатлонного сезону вітчизняна збірна розпочала із бронзової медалі. А вже в середу наші дівчата поборються за медалі в індивідуальній гонці. На цю годину в мене все. Залишайтесь з каналом АТВ. Свіжу інформацію ви завжди зможете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. А про погоду вже за мить розповість моя колега Яніна Стоїн. До зустрічі!